КНДР вчинила артилерійський обстріл біля острова Йонпхіндо, який належить до території південної Кореї, розташованого лише за десятьох кілометрів від прикордонного суходолу КНДР та кількох кілометрів від морської лінії кордону. З інформацією, яка надійшла сьогодні, 5 січня, ранком за місцевим часом між 9 і 11 годинами, на острів було випущено приблизно 200 артилерійських пострілів. Південна Корея офіційно повідомила, що жодних матеріальних збитків не зафіксовано в результаті обстрілу. Однак цивільне населення острова отримало вказівку евакуюватися до безпечних місць. Сеул вже назвав цей обстріл провокаційним. Речник Генштабу Збройних сил Південної Кореї заявив: У тісній координації між Південною Кореєю та Сполученими Штатами наші війська контролюють та відстежують відповідну діяльність і будуть приймати відповідні заходи у відповідь на провокації Північної Кореї. Останній подібний інцидент, що супроводжувався ще більшим загостренням, стався 23 листопада 2010 року, коли КНДР обстріляла цей острів у відповідь на військові навчання південнокорейської армії. Тоді КНДР випустила близько 170 артилерійських снарядів, які завдали шкоди військовим та цивільним об'єктам.